Вибачте, будь ласка. Чайка і паски напекла, і з'їздила блін, відпочити із родиною. Я не знаю, як ми встали. Живо, ні! Христос воскресе! Тут у нас шашлик мліє, тихесно, такий гарний. Так, покрасила яєчко, зробила наклейки. Маршмелю. Ми розмивалися. Добрий ранок. Я розпакувала пасочки з тих форм. Ну і що я вам можу сказати? На крафін похоже тільки тут знизу. Але зверху похоже на звичайну пасочку, яка трішечки вилізла з форми. Так що не все так страшно, як я думала. Ось так я запакувала пасочку. Будемо називати це так. Я скажу, що довольно ще й непогано. Ну, це дуже смачно, тому можна всім вибачити. Не все так погано, як кажеться. Так, воно тут пристає чи ні? Ну, ніби ні. Ці я ще не розпакувала. Ну, так, виходить так, як якісь пасочки. Нормально. Все хорошо. Привіт. Що у нас хлопчик тут лизить? Прикольно, коли оце в нього видержка така, знаєш? Ой, потягуськи які. Потягуськи, давай, пішов. Пішов, давай. А де Коля? Де Коля? Бади. Так стояв, дивився. З полегшенням мене. Іду готувати. Мені треба ковбаску запекти, салко замаринувати, запекти. І прикрасити вчительці Елі ще одну пасочку. Тому погнали! У мене знову суєта, суєта, всім суєтам суєта. Я тут в процесі. Елі з малою приходили, принесли вам кошик. Гляньте, ось. Гарний такий, щоб ми посвятили, бо вони вночі не підуть святити. Маріна з Андреєм в подорожі. Тому ось їм дві пасочки. Вірніше, це крафіни. По них видно, що вони не вийшли. Я думаю, що не дуже. Ось Елі ще одну пасочку прикрасила. Мені найбільше видно, що й не вийшло. Але з цієї сторони все гарно. І он для Елі пасочка. Це мені Настя у відповідь дала за те, що я їй дала пасочку. І ось, що я купляла пластмасову таку. У нас буде стояти такий крафін. І зараз яєчка я пороблю ще. І ось таку пасочку ми будемо йти святити. Я вже положила. Давайте заглянемо, що Еля тут положила. Яєчка, помідорчик, лаурісочок, якийсь бочок, сирок. Написано Лаура. Два яєчка. Гарно. Ось. Еля каже, не було покраски якоїсь. Ось. Яйця для Марини і для мене. Вони сьогодні вночі приїжджають. Тому я все шикую ще й для них. Ось така ковбаска там у мене. А то салко із м'язком теж запікається. Це я хочу, щоб ми пішли святити, святити понесли. І ось ковбаска. Да-да-да, я про тебе. Дівчинки, мені принесли знову бузок. Клас, такий аромат, так він пахнить. Такий світліший і темніший. Ну і коли мама знімає, це традиції, треба їсти. Так пахне. Дякую велике. Дуже приємно. Завжди з квітами. І, до речі, з такими приємніше. Тому що ти трудишся, щоб їх принести. Треба десь нарвати, накрасти. Скоро буду витягувати цю красу. Красуню, ковбаска. Щоб не перепекти, щоб була сочна. Хай ще трішечки підпечеться. Буду займатися яйками. У мене тут ось такі залишились з минулого року.
і ось типу Ісус Христос, всі діла. І ось ще є такі. Можна зробити такі яйця і такі яйця зробити. Елі з Лаурою не мали таких штук і не мали краски, закінчилися. Я кажу, хочете, давайте я вам прикрашу яйця. Але мені так шкода, коли я побачила, тут написано Лаура, і оце, напевно, Лаура робила, сердечко розмальовувала. Мені шкода стало заліпляти дитячу роботу, і я побачила, що в мене є наклейки, і просто подобавляла такі, знаєте, ну, зайчики, пташки, петушки. Подобавляла, дитині буде цікаво, і не зіпсувала труд дитяти, а тільки приукрасила, щоб їй було цікавіше. А зараз для Марини, для себе буду робити ось таке щось, а якщо залишиться яйця, то можливо ще й кольору їй прийдеться робити. Покрасила яєчка, зробила наклейки. Ці в мене сохнуть зелені, бо цих наліпок не вистачило. Дуже гарні. Це для Лаури. Посвятимо ще таке яєчко. Ще я кину їм таких цікавеньких, щоб для Лаури було. Я витягую ковбаску. Да, витягну її, хвати її вже. І подивлюся до салка, що там, можливо, теж витягну. Ну, все. Іду монтувати влог, і залишилось мені зібрати ось корзиночку. Яка сочна ковбаска. Хто молодець? Я! Це я! Алло, це я молодець! Хто зробив цю красу для себе, для друзів? Це я! Хто робив яєчка для себе, для друзів? Це я! Хто піде святити для себе, для друзів? Це я! Ідеальна людина. Да, це я. І ось песик. Песик Барбосик, да? Ти моя зайка, рибка мамина. Біля мами сидить. Я навела собі трішечки марафону, примарафонилася, так сказати. І знаєте що? Поняла, що ж в церкву хустку треба надягати. Але добре, нічого. Трішечки ухоженіше буде завтра. Ну що, я збираю торбешку. Яка гарна тарілочка. У нас така є? Я теж не знаю, чи в нас в Україні такі якісь подобні продаються. Ще класні, це пластмасова, і є такі скляні, знаєте? Ще суперово. Ось така краща. Ну що, це наш кошик. Все в пакетиках, я потім порозкриваю. У нас свічка з минулого року залишилася, тому я не знаю, чи так можна, чи не можна. Ну, я взяла минулорічню. Так як учителька зараз в родинній подорожі із родиною Андрія. Що вони всі родиною, Андрія родина їхня, вони поїхали зразу в Чехію, потім до німців, зараз вертаються додому і сьогодні тільки вночі приїдуть. Я її зібрала, вона мені каже, зроби мені тільки паску і яйця. Ну я думаю, ну куди? У людей нема даже чим розговітися. Тут і помідорчик, і огірочок, і хлібчик, і сіль, і тут цілий лоток того, що я собі брала, і їм нарихтувала. Тому ну, все одинаково, в принципі, тільки вина немає. Бо в мене вино тільки одне ще відкрите є. Мені соромно його просто ставити. А тут ось Елін кошик. Я тут для Лаури ще кіндера положила. Яєчок ще, це їхнє, ну, в общем, щось там додавала від себе. Ну, і пасочка, звісно, що. Але тут глазур набагато липкіша, як, наприклад, тут. Хоча, хто його знає, не знаю. Глазур липне. Можливо, щось я не так зробила, не дозбивала, або щось такого, ну, якось так. Хоча тут не так липне. Да, тут взагалі ідеально позасихало. Кошики нарихтовані. Тепер я можу йти спати. Ось наш кошик, який я прикрила нашим весільним рушником. Я взагалі не знаю, чи так можна робити, чи ні. Але куди ж їх ще використовувати, як не на Пасху, наприклад, і так далі. Ні? І учителька застелила наш
Минулорічний мама нам давала такий рушничок. Ми завжди на Пасху ходили з тим рушничком. Ось він тут такий, ну, напечатано, не вишито. От. Такі діла. Тут у мене ще рушники. Але ніби весільні рушники не можна нікому давати. Тому я учительці застелила той, що, ну, той, що поняли, так? Я взагалі не знаю, чи нам можна цими рушниками за цей застилати пасхальні кошики. Ну, уже заслав. Я не знаю, як ми встали. Прикольно такий, ти Пасху святить через нічний клуб. Тут музика грає. Нічний клуб працює, і в нас церква біля нічного клубу тут в Мрангову. Пасхи сія брашно, м'яс, яйця, потоні води сія щинний вино, це і сини Святого Духа, амінь. Христос воскресе, смерть і смертью сім поправ, і зовсім голові живот даров. Христос воскресе, смерть і смертью сім поправ, Христос воскресе! Христос воскрес! Посвятили Пасху, було дуже взагалі гаряче в цій церкві, так? Да? Угу. Там взагалі якась жінка, представ, підпалює кошик свій. Чиюсь накидку підпалила. Ще не дивиться, дивиться свій кошик, вона горить, я на коліку, не на мене. Приходить батюшка, каже, щось тут горить, а вона дивиться, там уже пів накидки цієї згоріло. Бо я мама є якась. А я не можу. Ні. Там да. Зверху є. Чи яйця знайде? Та є з другої сторони. Та є там яйця десь зверху. Подожди, Коля, я туди запихну, щоб не розбити. Все. Все. Ай, пів часика і додому. Подобається тобі така традиція, що ми їздимо кожен год? Мені теж. Такі дорослі, самостійні в церкву. Подобається мені, щоб так, по-бистрому, так як у нас в селі. Бо я всю службу, напевно, не вистояла, така змучена. Жох. Ну все, кошики посвячені. Можна іти спати. Місія виконана. На. Тепер теж Христос воскрес. Зай. Йой. Так, прикриються все, йдемо спати. Всіх вітаю з Великоднем. Щастя, здоров'ю нам і миру. І нехай все буде Україна. І буде у нас мирна країна. От, ми лягаємо спати, тільки що виставляла в TikTok заставку і в Instagram.
як посилки відправляли. Хотіла сказати, що Ліля з Дімою отримали посилки, відео відняли мені. Посилочка забрана. А що там? Я думала, ти ж нам там щось написала. Діма питає, а яїчок що, блін, не положила чи що? По-моєму, ні. Таке, кільце кілбаски теж. Вау! Це вона сама робила? Вау! Купила 100%. Красота, красота. Дуже красиво. Да. Ну, я ждав, ви робиш хіба. От, Максим не отримав. Я в шоці. Представте. Ну, я не знаю, чому. Можливо, кур'єр туди не їхав. Не знаю. Отримує тільки завтра, напевно, ввечері. І це обідно. Обідно, що вони скільки часу там уже маринуються. Обідно. І обідно, що він на Пасху буде без Пасхи. Але нічого, ну що ж уже зробиш, бо я йому сьогодні пишу, чи він отримав. Ну, хоча я бачу в інпості в цьому приложенні, що вони не двигаються. Вони стоять десь на складі і все. А Лільки з Дімкою вже прийшли, повезло. Шкода. Пташки починають співати. 2:30. Шкода, що Максим без пасок. На Пасху. Але нічого, ліпше прийдуть в понеділок, ліпше, чим нічого, але хотілося б, звісно, щоб на Пасху з Пасками. Що ж зробиш, так вийшло вже. Але погода гарна, да? І не жарко. Ні, ну взагалі кажу, і не жарко зараз, гарна погода. Так було вечором. Да, Христос воскрес! Гляньте, на підносі несу розговляття, Коля Еліного кошика несе. А я Марінину сумочку і ще паски додатково. Бачите, як я оригінально придумала всім зразу це занести. Ой, тяжко, правда. Але нічого. Проснулися в 8 годин. Ми проснулися в 7 зразу. Баді почав лазити, а потім ще він нам годинку дав поспати. Не привіт, Христос воскрес. Нічого. Там. Тьома, ой, Тьома спить. О, ви Пасху купили? Ну, в сенсі купили. А, то ти пекла? Ну, а як? У мене для тебе теж є подарунок. Дякую, я думала, ти не пекла. Я в лозі кажу, Марина не спіла. Дякую, гарні. Так, оця твоя пасочка і оце твій кошик. На. Кошик. Ну, ми святили вчора. Боже. Це акуратно, щоб не цей. Дякую. Будь ласка. А ви де йдете? До Елі. До Елі ще занести йдемо. Дуже красиво. Ой, чекай. Оце бери, спер, бери гарненьком. Ага, ага. Все. Ці проще. Так хорошо зайшла тут з Німеччиною. А що з чого? А це з чого? Це з Чехії. З Чехії. Вау, магніти! Тож з Чехії, тут їх два. Ага. Праги від того. Ага. Дякую. А це? З Німеччини. Півко. Чіпси з Німеччини. Вау, а це що таке? Сир. О, да, клон. А це? Це з Праги. Бляха-муха, то ми давай розмовлятися. А це теж з Німеччини. Клас, дякую велике. Як з'їздили? Класно. Змучена, глянь, вони вночі приїхали тільки. Змучені, ще треба себе трохи в порядок привести. А Андрій, блін, на роботу поїхав. Я в шоці. Ну добре, ми пішли, бо пан буде вже сваритися зараз. Зяйка і Пасхи напекла, і з'їздила, блін, відпочити із родиною. І смаколиків передали. Так, Андрію, кажеш спасіба? Я вже з ним говорив. А, ну дякую. Дякую. Ідемо, зараз я це в машину тепер занесу. Тоді занесу. Так, да, занесу в машину і потім заберемо, як додому будемо йти.
Все, пока. Вам тоже. Для Елі несем. Ой. Надіюсь, що вони не сплять. Ой, такий Христос воскрес з самого ранку. Добре, що ми живемо всі поряд в сусідніх будинках, що можна так прийти. Ой, як на вулиці гарно. Уже, до речі, так, не так свіженько, уже гаряче робиться, страшне як. Можна сьогодні було десь і на озеро їхати, а не на ліс. В лісі буде душно, напевно. Христос воскрес. Не з яєчка, бо на вулиці така жара. Ми пішли в магаз, купили води і морозиво. Бо це нереально жарко. Ще я вам і показала. Є тут уже пасочка від Марини. Ми з батьком розпаковуємо. Я вам уже розповідала, забула, звідки цей сир, або з Чехії, напевно. Тікай. Це пиво з Німеччини, це з Чехії, і це з Чехії шоколадка. І такі класні магніти. Один з Праги, а другий, що це там пише? Ей, ну, йо-майо, ти що, пасочку хотів попробувати? Ну, в общем, два магніти. Нарешті. Вихідний. Просто не представляєте, який це кайф. Бути вдома. Рознесли пасочки. Розгувілася мороженим. Але не стрималася. Така погода жарка на вулиці. Скоро будемо розгублятися кошиком тим, що посвятили. Нарешті вихідний. Хоча я зараз думаю про те, що можливо зробити таке відео. Я одне задумала один стиль в своєму інстаграмі, який я хочу розвивати. Стиль в сенсі, хотілося б мені кожного тижня робити підсумування своїх сторіс, розмовні, знаєте? От, наприклад, якщо я це зроблю, я зробила коротесеньке відео про це. Тому, якщо воно вийшло, то я думаю, що мені треба привчитися так кожного разу робити підсумування нашого тижня. Класно, я думаю, це може зайти на інстаграм. Будемо відпочивати поки що. А потім у нас є плани. Такий у нас тут сніданок. Я нарізала паски своєї, Насі, крахін свій. Маріна дала пасочку, всі будемо куштувати. Яєчка, свічку з церкви запалила. І ось те, що все в нас було в кошику. Будемо розгублятися. Зелене? Не побити воно? Ну добре, давай, значить, Марині не морожемо. У мене було вже морозиво, але все рівно. А як вони зробили, що воно не кліг? Його, мабуть, чимось треба було, чи в оцті, може, знаєш? А я того не зробила, і у мене краситься зелене яйце. Перше яєчко треба з'їсти із солью, той, що ми святили. Гарна тарілка вийшла, да, така, яку ми посвятили. Сольку. І йому це ж розове яєчко. От тепер по натуральним розгубляємося. За мисочку, наверно, було взяти, так? Тепер паска. Паску скуштувати. Крафін. Пішли. А я думала, вони вже тут десь. Нема? Один. З моїми? Два. Три. Христос воскрес! Гусік! Клість, ой, весь клість! Гусік! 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 Чей! Це як з Італії приїхали кватро, чи як там? Привіт! У нас тут вон дозування вже Марини з Андрієм пиво. Так, оце з Чехії, оце з Німців. Що відкриваємо? Що відкриваємо? Чи вам пофіг?
Давай німецька. Німецька. Так, мало. Чи ти мене закинуть, чи ти мене закинуть. Он, поліське під'їхало. Давай, давай, хто там, хто там? Хто там? А ну давай, давай, рви їх, рви, рви. Хто там, хто там, хто там, хто там, хто там, хто там, хто там? Дивіться, що він робить. Ой-ой-ой, рве, рве, рве. Давай, давай, рви їх, рви, рви, рви. Рви, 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 рви їх, рви. Все, гуся, хоч туди. Все, все, молодець, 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 молодець. Молодець, все, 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 молодець, молодець, молодець. Все, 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 молодець, молодець, молодець. Молодець, все, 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 все. Ми зібралися вся в речах. Оля пішов в машину, по мангал, алло. О. Йдемо в ліс. Як же в шоці, туристи, туристи. Мангал, стіл. Стільці ось тут, рюкзак у мене ззаді, баді, в колі рюкзак. О, я бачу, допомога йде, да? Треба перетягнути. Що? Ну, підмога йде. А то може в рюкзак кинути тобі? А в уголь може? В рюкзак приходимо ми постійно, і, вірніше, йдемо ми звідси і чисто приходимо, таке насмічене, я в шоці, ну ці малі гамнюки, чесно. Тоді після них прибирай, то ми приходимо постійно прибираємо. Гляньте, що тут на столі у нас, скільки всього, тут у нас сасники, тут салко будемо смажити. В принципі, тут і без того багато всього, і салатики, і шуба, і пасочки, і яєчка. Билися вже яйцями? Так. Да. Ми теж. Песики бігають, там вон бавляться, тусовка. Шашлики. Ковбаски підігріваємо, ті, що святили, і Настя тут принесла ковбаску підігріти, печену. Зараз будемо смакувати. Не знаю, як вона підігрілася, але почорніла точно. Ой, не вийшло гарно. Хоп, хоп. Ой, яка сочна. Салко тут жариться, цибульку кинули, та що шашлика була. Смак. А тут а що? Так, а тут теж жариться. Ну, температура є. Так, що тут? А, да? Крутив, воно крутиться, звісно. Ну, положили. Фух, гаряче, гаряче. А що, не працює? Баді гавкає, баді, що там він робить? Що Ілля робить? Вітер? Дерево ходить, да, зай? Дерево ходить? Дерево ходить, да? Да. Настя, ти знаєш, як він гавкає? Як я йому кажу «ні», і він возмущається. Він так само на мене гавкає. Я йому кажу «ні», та він гавкає. Я йому «ні», він два рази гавкає. Баді, ні, все, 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 зай, все, хватить, хватить. Все, молодець, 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 яка рибка моя, молодець, ой, ти моя рибка, ой, який молодець, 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 такий защитник мамин, молодець. Тут у нас шашлик мліє, тихесенько, такий гарний зробився, я надіюсь, що він такий гарний і такий і смачний. Як виглядає, так і смакує. Клас. Гарно як, помниш, як Дімка? Сашка, дивись, я тебе на влог знімаю. Удобно? Саша, візьми на бичне водичка попалася. Баді, баді, іди. А що, зуб болить? Ось, на воду, на. А що, таблетку принесуть? Таблетку принесуть? Чи ні? Так, посовка у нас не дуже весела, бо якісь такі замучені, м'язко. Зараз буде весело. Хто знає, коли зараз?
О, дякую велике. А ви знаєте, що не можна рвати бузок у Польщі? Я знаю. Штраф можуть дати. Добре, що тебе не вловили. Баді. Так, щось не в зоні, не можу зрозуміти. Ні тато, ні мами. Ой, йо-моё, воістину воскрес. Я думаю, не берете так довго трубки. Діток. Традиції мають бути. Традиція, вибачте, будь ласка. Традиція має бути традиціями. Дуже смачне м'ясо. А в нас дощ пішов. Кажеться, дощ починається. Да, крапає, надіюся, не надовго. Так, що із за кепки цієї в мене тут засвічує? Пішов дощ, хто як ховається. Юр, добре рішення, бо минулого разу калюжа в цьому, в кріслі. А діти під столом. Ой, я не можу, цирки. Та може зараз пройде, ну. Щось ліпше не стає. Уже тут син попросився на руки. Дощик повис, іде і не перестає. Уже нормально так промокли. О, ніби трошечки тихіше, бо тільки що нормально так гилило. Вийшли на природу, пішов дощ. Ну це традиція, це та собаку. Лишарики в нього. Тебе! Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, і ти це знаєш, люблю тебе. Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day. Бадіку теж цікаво, що тут робиться, двіж без нього, двіж без нього. Так. Баді, ага, що тут робиться і без мене? Очі, я не можу, в ту дирку аж ниряє. Так, діти принесли маршмелю. Дуже смачно. Оце ви така, звісно, штука, це лучше, ніж шашлик. Акуратно, Саша, щоб губи не опікти. Сашка теж? Об'їлася. Аня, ану ще жаль. Я пойду три зефіри. Ні, Аня, один, бери один. Але діти там роблять. Ідемо, ми кажемо, світіть Пасху, а на стандарті дістати. Аня, тепер ти їж, я вже в тебе їла, тепер в Саші. Підкормлюю тьотю Оксанку. Ого! Аня! Баді! Глянь на ноги мої. Полися дрінк. Ого! Ням-нямі! Смачно як, дівчатка, це лучше, ніж шашлики. Summer love, where did you go? Summer love, where did you go?
remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Дивіться, який тут кролик! Лола! Лола звати. Лола, ходь тут. Ходь, кусик. Кролик, а він ходить? Він взагалі ходить по хаті чи тільки в клітці сидить? Ходить по хаті? Да. Да? Лола, ходь тут. Лола, ходь. Вилазь, може я тебе лякаю. Лоля, ходь тут. Почекай, може вона вилізе. А, боїться? Лола, ходь тут, ходь. Хоч ти такий кролик маленький, моя мусінька. Кролик мій маленький, не бійся. Де тебе хоч потрогати? Ой. Такий кролик маленький у вас. Я вже... Да, я знаю, бачу, ручки мені вилизує. Кролик, ой, ти маленький. Хоч тут, моя буся. Ой, такий ніжний, така шерсть у нього. Я в шок. Да, такі пухлічка маленька. Ти що, не дав чудо вас досипала кольма отак ось? Да, він з'їв? Да, з'їв усе. А ти кролик маленький. Я в шокі, кролик, ходь тут. А він більше не росте, да? Росте? Ти вже 5 годиків. 5 годиків? Ні. 7 місяців? Так як нам з Колею. Не хоче. Боїться, Аня, боїться він. Ні, не витягуй. Боїться. Хай сам вилізе. Ти Муся моя мала. А який кролик. Лола, він же яблучко не хоче, вже сухе. Надо обрізати це яблучко. А обрізати, і щоб свіженька було, тоді він буде їсти, напевно. В какашки я тепер лежів. Лола!